Останній день агітації. Сьогодні кандидати в президенти України завершують свої передвиборчі заходи. Згідно з чинним законодавством, завтра настає так званий день тиші. Це означає, що всі білборди з обличчями претендентів, які хочуть зайняти місце глави держави, повинні очистити, а ефіри радіо та телебачення звільнити від політичної реклами. Будь-яка агітація після 24:00 вважатиметься порушенням закону. І нагадаємо, вибори президента України пройдуть найближчої неділі. Ділі.